глава Української греко-католицької церкви відвідав Кропивницький. О 9 ранку Святослав Шевчук розпочав божественну літургію у храмі Різдва святого Івана Хрестителя. Благословення Господнє на вас, благодать і чоловіку любим завжди, нині по все час і навіки вічні. На молитву зібралися зо 200 людей, серед них і переселенці. Блаженніший поспілкувався з вірянами стосовно нинішнього життя в умовах війни. Непрості часи переживаємо, але один із таких видів служіння глави церкви – це є єднати між собою людей. Різні середовища, різні громади, різні парафії. І я так відчуваю справді, що сьогодні з вами, з Кропивницьким, є поєднана уся наша церква. Канада, Сполучені Штати, Бразилія, Аргентина, моя люба, Австралія, Західна Європа. Весь український світ сьогодні справді дуже-дуже об'єднюється для того, щоб ми могли разом вистояти у тій війні. Святослав Шевчук говорить, був приємно вражений тим, що Кіровоградщина прийняла понад 100 тисяч переселенців. Хочу дуже подякувати мешканцям цього краю. Я відчув, що і дуже подібні настрої на сусідній Черкащині, тут у вас. Люди не виїжджають, люди лишаються вдома. Тобто є дуже маленький відсоток людей, які все ж таки наважилися виїхати. І це є ваша велика сила. Ви перетворилися на таку спільноту з відкритим серцем і відкритими дверима. Також в рамках візиту головний греко-католик України поїхав на Алею Слави Рівнянського кладовища. Там архієпископ організував панахиду за загиблими воїнами. На неї прийшли рідні героїв. Бо немає чоловіка, що жив би і не згрішив. Ти бо один без гріха. Правда твоя, правда вовіки, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресення, і життя, і упокій. Усопших рабів твоїх тут спочивають, і всіх тих, що віддали своє життя за волю і незалежність України, Христе Боже наш, і тобі славу воссилаємо. Приїхати до Кропивницького наступного разу глава Української греко-католицької церкви планує з довшим візитом. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.